Робінгудство у законі. Головне управління юстиції Львівщини передало 18 конфіскованих автівок на потреби Збройних сил України. Весь цей транспорт митники вилучили в контрабандистів. Ось це Рено нині поїде на схід України в зону операції об'єднаних сил. Автівка була вкрай необхідна військовим, адже та техніка, якою вони і понині користуються, вже давно віджила своє. Автомобіль Рено Еспейс 2004 року, дізель. Якраз такий автомобіль, як нам був потрібен, буде використовуватись якраз в зоні проведення операції. В якому стані отримали авто? Стан задовільний. Робочий нас повністю задовільняє. Ну, машина в першу чергу потрібна для виконання завдань тих сил і засобів, які знаходяться в нас в зоні проведення операції об'єднаних сил. А раніше як обходилось? Ну, не було цього автомобіля. Як обходили штатними силами і засобами, які на сьогоднішній день, ну, але переважно більшості цих штатних сил і засобів вже 20 і більше років. Це авто – один з 18 транспортних засобів, які передали на потреби Збройних сил України. Усі ці машини митники конфіскували на прикордонних пунктах пропуску і через суд передали державі. Вилучали автівки у їхніх законних власників через порушення митних правил. Це контрабанда цигарок, алкогольних виробів, бурштину, де машини були обладнані тайниками, тому вони підлягають конфіскації в дохід держави. Кожна з військових частин надсилала листи прохання, де вказувала, якої автівки їм не вистачає в арсеналі, та за яким призначенням використовуватимуть транспорт у військовій службі. Ми просили об'ємні машини, тобто нам достався Джампі, бус, можете бачити там на задньому фоні, і Opel Combo для перевезення дуже, скажімо так, дорогостоючого обладнання безпілотними апаратами. Машини пройшли всю процедуру, яка передбачена чинним законодавством України. Вони є конфісковані. На сьогоднішній день передаються для використання і роботи в ООС. І відповідно, згідно з тим цільовим призначенням, які безпосередньо частини, які до нас зверталися, зазначали в тих своїх документах. 12 автомобілів вже нині поїдуть у військові частини. Ще 6 відправили на схід напередодні. Невдовзі в управлінні юстиції планують передати на благо армії ще більше конфіскату. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут.